Вітаю! З вами я, Ольга Лобуцька, і прогноз погоди на Львів ТБ. В давнину наші пращури помітили, якщо в цей день ясна безхмарна погода, то чекайте на швидке зниження температури. Залишайтеся з нами і ви дізнаєтеся, якою буде погода в Україні у вівторок, 3 листопада. Небо на заході України увесь день буде ясним. Опадів не очікується. Температура повітря прогріється від 4 до 13 градусів тепла в день. Вночі стовпчик термометра опуститься до 1-3 градусів. На півночі країни протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Температура повітря становитиме 7-10 градусів вище за нуль. Вночі буде плюс 4, плюс 5 градусів. А в історичному календарі цей день відзначився такими подіями. У 1493 році Христофор Колумб відкрив Домініку, а у 1992 році президентом США обрано Білла Клінтона. Ранок на сході України буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Термометри фіксуватимуть 4-8 градусів зі знаком «плюс», вночі – від 0 до 3 градусів за Цельсієм. 3 листопада День Ангела святкує Іван. Вітаємо! Нехай кожен ваш день буде незабутнім, а життя смачним! В південній частині України протягом всього дня очікується ясна погода. Вдень температура повітря прогріється від 5 до 12 градусів тепла. Вночі матимемо 2-4 градуси. Зберігати оптимізм і гарний настрій восени цілком реально і навіть приємно. Потрібно всього лиш правильно скласти осіннє меню. Полінасичені жирні кислоти омега-3 – незамінний засіб для подолання депресії. Тому жирні сорти риби – тунець, сьомга, анчоуси, сардини і скумбрія – продукт номер один у переліку борців за гарний настрій. У центрі України увесь день буде похмуро, проте опадів не передбачається. Стовпчик термометра показуватиме від 7 до 10 градусів тепла в день, вночі матимемо 4-6 градусів. Ця осінь стане для вас незабутньою із новою колекцією одягу «Ролада». Завітайте до магазину модного вбрання та створіть свій неповторний, вишуканий образ. Ну а якщо окрім погоди вас цікавлять останні новини дня, переглядайте сайт нашого телеканалу www.lvivtv.com. Любіть та цінуйте життя таким, яким воно є, попри погодні умови. До наступних зустрічей!